Саме старша Оксана, тоді Надя, Іра, Василь, Степан, Андрій, Віталік, Петро і Михайло. На цьому фото не всі діти Марії. Загалом в сім'ї Капчурів села Забойки, що на Тернопільщині, 12 дітей, 5 дівчат та 7 хлопців. Ніхто не був професійним військовим і не планував ним стати. Але коли в 2014 році на сході України почалася війна, її син Андрій першим пішов на захист рідної землі. Через рік, в січні 2015-го, в боях за Дебальцеве Андрій загинув. До кого ми прийшли? Жень. Каже, тут у нас дядько Андрій. Спочиває мій брат. Завдяки якому я познайомилася зі своїм чоловіком. З Сашою ми познайомилися в таких досить трагічних обставинах. Ми познайомилися на похороні мого брата Андрія. Мар'яна розповідає, брат з її майбутнім чоловіком разом воювали і були як рідні. Тому для обох смерть Андрія стала великою втратою. У 2016 році Мар'яна і Олександр одружилися, а в 2020-му у них народилася донечка. І він завжди казав, каже, у нас буде голубоглаза блондинка, а я хотіла, щоб в неї було кучеряве волосся і ямочки на щоках. Вона так у нас получилася. А де тато? Далеко. Далеко. Недовго він на неї натішився. 19 березня 2022 року в Олександра мав закінчитися контракт ЗСУ. Чоловік планував повернутися додому. Повномасштабна агресія Росії все змінила. 14 березня 2022 року він загинув в боях біля міста Золоте на Луганщині. В той момент було дуже багато загиблих, і їх привезли в Дніпро, в морг, і він там пролежав 2 тижні. Подзвонили зранку, що є 2 неопізнаних тіла, я в телефонному режимі, без відео, впізнала чоловіка по татуїровках плюс група крові. Але вже по обіді, каже Мар'яна, їй подзвонили і повідомили, що Олександра поховали як невідомого в загальну могилу. Пояснили, що сталася помилка. Було загальне поховання, його похоронили. На ексгумацію тіла прийшло ще 3 дні. Водію-механіку 24-ї бригади Олександру Михайловському було 34 роки. Мар'яна з дочкою щотижня приходить до могил чоловіка і брата. Вони поховані поряд в її рідному селі Забойки. Разом дружили за життя і разом зараз лежать тут і разом на небесах. Після повномасштабного вторгнення Росії ще 4 братів Мар'яни пішли захищати Україну на війні. Дуже мені було важко. Плакала, вони сказали, мамо, мусимо йти, бо нема кому, треба захищати. Треба захищати, каже, вас, по-перше, що свою Україну, свою землю, але і вас від того злого ворога, каже, щоб він не прийшов сюди до нас. Першим на війну пішов Степан. 24-25 я закінчив свої невідкладні справи, і я пішов на воєнкомат. 26 числа я вже був... вже прийнятий в 105-ту бригаду. 19 липня в районі Куп'янська під час евакуації поранених Степан травмував ногу. Зараз проходить реабілітацію в медзакладі. Степан каже, що воює з братами в різних бригадах на лінії фронту, спілкується короткими повідомленнями в месенджерах. Молодший брат, він вже пішов десь в листопаді місяць. За його бойові заслуги його нагородили Золотим Хрестом. Ну, і зараз він там так і служить під Бахмутом. Марія каже, неможливо виміряти ціну, яку платить її родина у війні за незалежність України. Ціна нашої незалежності, хвилювання, переживання, ну, біль, великий біль кожної матері, яка віддала своїх синів на цю війну. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.